У цьому дворі справжнє свято. Аніматори, концертна програма, повітряні кульки та ігри. Не заважає навіть дощ. Адже недарма кажуть, з друзями поганої погоди не буває. А привід для свята скромний, але потрібний – відкриття дитячого майданчика. Запорожжя – це город щасливого дитинства. І, звісно ж, хотілося б, щоб такий праздник під таку спортивну, дитячу і розвлекательну інфраструктуру пройшов через кожен двор. Год за годом наші двори поповнюються дітськими площадками, спортивними площадками. Сьогодні ми відкрили очередну. Разом з малечою радіють дорослі, висловлюють свої побажання, щоб відпочинок дітям був ще цікавіший. Зараз стало, звісно, намного краще, благоустроєні, молодець. Мер немножко беспокоїться за город, відповідає за свої требования, которые он обещал нам. Да. Деткам лучше, конечно, стало. Ну, еще б желательно, конечно, футбольную площадку сделать бы. Заступник міського голови Анатолій Пустоваров спілкується з дітьми. Вони тепер справжні господарі цього майданчика. Нравится тебе какая площадка? Будешь туда приходить играться? И друзей приводить? Что ты любишь? Больше всего играть в футбол. Играть в футбол. Ну, а на качелях покататься? Тоже. Тоже неплохо, да? Ну, смотри, приглашай на футбольный матч, придем за тебя еще поболеем. Давай. Кожне побажання почути, запевнив Анатолій Пустоваров. Ініціатива щодо створення футбольного майданчика буде реалізована. Це дуже активний двор, який в тому числі був ініціатором і виходив з такими пропозиціями, допомагав в цьому. І, звісно ж, ми завжди прийдемо там, де є ініціатива. Я поэтому сьогодні всіх нас поздравляю, тому що це обща заслуга, що ми сьогодні на капельку більше дали дітям щастя. Валерій Калитан, Олександр Гоц, ТВ5.